дуже важливу роль у цій війні відіграє саме артилерія, адже на її роботі часто зав'язана не тільки оборона успішна, а ще й контрнаступ. Залпом, Це Харківщина, Ізюмський напрямок, де наші воїни тіснять окупантів і просуваються вперед. Часто наносимо дуже потужні такі вогневі ураження їхнім артилерійським системам, підрозділам. По перехопленню, які ми маємо, вони в шоці. В шоці. Молодий офіцер на псевдо-саксон не приховує емоцій, адже загарбникам дають прочухана, і це неабияк піднімає бойовий дух. Впевнено закріпилися і кожного дня намагаємося просуватися. Інколи досить успішно це виходить. Тобто не така вона страшна, та вся друга так звана армія світу, їх можна бити. Можна бити, і навіть коли вони намагаються контратакувати, йдуть їхні колони, підбивається одна-дві машини, і вони втікають з поля бою, як ті труси. Що ті руски своїх не бросають. Так, да, а бросають ще як бросають, повірте. І роботи у наших артилеристів вистачає. Батарея самохідних гаубиць 2С1 «Гвоздика», калібр 122 мм. Снаряди від західних країн-союзників. Бійці працюють активно, і окупанти це відчувають. І за день таких можна? До 100 штук. У мене рекорд був 93. А так я не знаю, люди, може, тут ще більше. Ну, це дуже тяжело, 100 штук, це по времени. Навіть покурити, попити кофе не вдається. Потому что только выстрелили, подвезли БК, загрузили. Только загрузили, начали стрелять. Только выстрелили, подвезли. И постоянно движение, постоянно снарядами в руках. Вони більші. А це що? Це касети ворога. По нам? По нашому напрямку? Так, по нашому напрямку. Час від часу ми чуємо, як працює реактивна артилерія ворога по українських позиціях. А отже, московитів треба заспокоїти, і артилеристи ухвалили рішення відкрити вогонь у відповідь, адже не дарма ж кажуть, що під артилеристів це збережена кров наших піхотинців. До бою! До бою! Зараз підсмажать кацапчики. 33. І ще кілька залпів, і ворог навпроти затихає. Заспокійливе подіяло, кажуть бійці. Зараз відпрацювали ефективно, знищили БМП противника разом з десантом. Противник намагався рухатися до своїх позицій. Було створено точку упередження, але упередження під час руху знищено ціль. Роботою задоволені, армійці чекають нових наказів та координат ворожих цілей. Бояться вже нас. Ми їм даємо дроздов. Ми козаки. Буде все Україна. З передової Ізюмського напрямку Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Марафон. Єдині новини.